У квартирі пана Володимира по стінах тече вода. Чоловік – житель багатоповерхівки по вулиці Товариській, що у Дніпровському районі Запоріжжя. Каже, у будинку протікає труба, яка відводить дощову воду з даху. Через це вона затікає у квартири жителів 9-го поверху. В коридорі тече, от тут вот, стінка, угол тече, ось кладовки тут тече. За словами жительки будинку Алли Коваленко, після дощу на сходинковому майданчику 9-го поверху утворюються калюжі. Як перший дощ – все. У нас тут під парасолою треба ходити. Двері в тамбурі не відчиняються, не зачиняються, адже набухли. За словами Володимира, труба протікає вже декілька років. Щодо цієї проблеми звертався до керуючої компанії «Місто для людей», яка обслуговує будинок. Її майстри, каже Володимир, впродовж минулого року і цьогоріч у січні тричі ремонтували іншу ділянку труби, яка відводить дощову воду, а цю взагалі не чіпали. Тієї ділянки труби, яка натекла, навіщо вони її міняли? Ще ось ця ділянка труби, яка знаходиться на горищі. Вони міняли ось цю трубу, яка взагалі не тече. Після їх ремонту в лапках вона текла вже 2 чи 3 рази. Нічого не змінюється. Як текло, так і тече. Прес-секретарка керуючої компанії «Місто для людей» Валерія Ситник розповіла, обстежили будинок разом з представниками департаменту з управління житлово-комунальним господарством міської ради 30 березня. Висновками цього обстеження протікання відбувається саме через примикання, зокрема до примикання до машинного приміщення, а не через трубу водовідведення, не через ринву. Відповідні висотні роботи, вони заплановані керуючою компанією до виконання до кінця квітня. Дар'я Пасічник, Олена Пода, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.